займаємося вправами. Це дає дуже гарну технічну базу дітям, і їм потім легше вже співати. Навчився дуже гарно керувати голосом. Я пам'ятаю, коли я була маленька, я навіть хотіла бути співачкою. І думаю, я буду працювати, і я стану нею. Ми тут співаємо, і я розвиваю свій голос. Саме головне – це бажання. Техніки ми навчимо. Слава нашим ЦСУ, буде велика згода, бо немає переводу козацькому роду. Цю патріотичну пісню найбільше полюбляють співати вихованці вокального гуртка Ірпінського центру позашкільної освіти. Вони не тільки виконують композиції, але й готують танцювальні номери. У листопаді діти взяли участь у всеукраїнському конкурсі аматорської творчості, що проходив у Гостомелі. Зайняли перші місця 10-річна Ліза Ніцевич та 7-річна Влада Рега. Дівчата виступали сольно. Я ходжу сюди вже 2 роки. Спочатку я була в середній групі, потім перейшла в старшу. Ми тут співаємо, і я розвиваю свій голос. Спочатку я думала, ну, поспіваю трошки. І все. Але потім я зрозуміла, що це моя стихія, і я вирішила мамі сказати. Це Олександр Ільченко. Він має особливі освітні потреби. Раніше хлопець займався індивідуально, але тепер має можливість співати разом зі своїми однолітками. Мені найбільше саме подобається це гарний колектив та вчителька. Навчився дуже гарно керувати голосом. Навчає дітей Євгенія Махнівська. Вона веде відразу 2 гуртки – вокал та бандуру, на яких близько 75 дітей. Викладачка має музичну та юридичну освіту. Раніше співала у складі тріо бандуристок в Полтаві та Харкові. З 2018 року почала викладати вокальний гурток в Ірпінському центрі позашкільної освіти. Мене з чоловіком, ми студентські подружжя, направили в Бучу працювати. З Бучі я потрапила в Ірпінь, в кримінально-виконавчу інспекцію, 9 років там пропрацювала, але захотіла змінити свою діяльність, і тепер я дуже щаслива. Керівниця гуртка бачить у своїх вихованцях професійних вокалістів. У нас з самого початку йдуть вправи на дихання, вправи на артикуляцію, вправи на чистоту, інтонацію. Десь півзаняття з самого початку, коли діти починають навчання, ми займаємося вправами. Це дає дуже гарну технічну базу дітям, і їм потім легше вже співати, займатися творчістю, танцювати. Завдяки Євгенії Махнівської у 2019 році був створений ансамбль «Співоцвіт». Його учасниці займають призові місця на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. У грудні дівчата взяли гран-прі на благодійному фестивалі конкурсі мистецтв «Різдвяна гармонія» у Блиставиці. Спочатку це була просто задумка. Це типу для себе було. Але потім ми почали виходити на більш високі рівні, і це вже стало професіонально. Ми займаємося 3 рази на тиждень. Я почала недавно співати сольно. Я так хочу продовжувати. Я хочу в майбутньому продовжувати цю всю справу. Я пам'ятаю, коли я була маленька, я навіть хотіла бути співачкою. І думаю, я буду працювати, і я стану нею. Записують на гурток на початку навчального року. Займатись вокалом можуть учні з 1 по 11 класи. Для цього необхідно пройти невеликий відбір. Ми співаємо. Я хочу почути, як інтонує дитина, як вона в нотки попадає, плещемо ритмічні малюнки. В основному дітки приходять, не завжди вони можуть розкритися з першого разу. І коли я чую, що трішки не попадає або щось не виходить дитини, але в неї горять очі, я обов'язково таку дитину візьму, тому що саме головне – це бажання, техніки ми навчимо. На заняттях діти не тільки вчаться співати, вони знаходять нових друзів, спілкуються та підтримують один одного. Допомога. Розуміння, послухати, вислухати. От навіть рік назад, коли в нас блекаути були,
ми не пропустили жодного заняття. Діти приходили з ліхтариками на заняття. От у них менших навіть квест був, хто там з чимось таким смішнішим прийде, в кого вушка блимають, там, в кого просто ліхтарики. І ми тут один одного підтримували. Нині учасники вокального гуртка продовжують вчити нові пісні та готуються до нових конкурсів. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Сирпінського центру позашкільної освіти. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».